На центральному ринку у Сумах кілька точок продажу штучних квітів. Я просто подивилася, яка красота і все, тому що треба украшити. Продавчиня квітів пані Ольга каже, попит невеликий і покупців мало. Ви ж бачите, як іде, людей немає. Ото, що повиїжджали. Нема де денежок, де їх взяти? Одна з покупчин, яку ми зустріли, каже, намагається відмовитися від традиції залишати на похованні штучні квіти. Негативно, доця не хоче, а я хто знає, борюся з собою. Я сію чорнобривці і все, зараз якось. Склад пластику штучних квітів достеменно невідомий. Їх заборонено закопувати, а під час горіння вони виділяють небезпечні для людини речовини, які мають сильний канцерогенний вплив і є однією з причин розвитку онкологічних захворювань, говорить заступник начальника Державної екологічної інспекції в області Олександр Уваров. Ми зараз спостерігаємо величезну кількість квітів, які минулорічні прибираються з кладовищ. Вони засмічують навколишнє природне середовище. Це і фенолі, і формальдегіди, і купа інших отруйних речовин, які потрапляють і в ґрунт, і відповідно в підземні водні горизонти, і в повітря. Олександр Уваров каже, нормативна база в Україні не забороняє використання штучних квітів, але це треба зробити на законодавчому рівні, як в європейських країнах. Пані Галина, яка продає штучні квіти кілька років поспіль, говорить, що не всі мають можливість замінити штучні квіти на живі. У нас нема таких условій, щоб поливали їх. У нас же немає. Якщо ми рівняємо за кордону, до Євросоюзу, то там люди, які вхажують, поливають, обирають, займаються цим. А в нас людина приїхала раз у рік, поставила, за ним ніхто не поліє його, ніхто не вибросить його, мусор остався. Оце того воно є в нас. Плюс до того будуть ворувати і дарити на дні рождення людям букети такі. Окрім живих букетів, каже Олександр Уваров, є й інша альтернатива пластиковим квітам. Можна застосовувати хвойні рослини, можна висадити багаторічні рослини, і це набагато екологічніше, і це набагато, так скажімо, це шляхетніше, благородніше, не тільки по відношенню до своїх померлих, загиблих, а й до майбутнього України, до екологічного стану нашого довкілля. Як сказав Олександр Уваров, деякі громади за власною ініціативою вирішують заборонити продаж та використання штучних квітів на своїх територіях. Зокрема, 18 квітня Надригалівський виконком прийняв рішення про невикористання пластикових квітів на території громади. Відповідні оголошення мають розмістити на входах до кладовищ. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.